Юрку, привіт. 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 Я страшенно радий тебе Навзаєм. бачити. Слухай, ми з тобою ніби багато разів говорили, і навіть остання наша розмова була так давно, і з одного боку ніби і говорити немає про що, а з іншого боку ні, насправді є про що, і хочеться якраз поговорити про те, про що ми не розмовляли. А зокрема, зазвичай говориться про речі якісь такі більш універсальні, абстрактні, такі як політика, загальна ситуація у світі. А натомість якось про суто літературу менше говоримо. Я би почав із твоїх перекладів. Наскільки знаю, ти віддав зараз видавництву свій переклад «Короля Ліра». Та, і це буде вже трилогія, виходить така. Тобто Виходить так. Трилогія. Та. І я пам'ятаю, коли з'явився твій переклад власне Гамлета, це був журнальний варіант спочатку, так? Журнальний публікація. Спочатку у четверзі. Четверзі був, так. І я пам'ятаю, власне, критика. Це він зовсім ще свіжий був, Так. він тільки щойно я його в 99-му році зробив для прем'єри в театрі молодому. Ага. А прем'єра якраз пізно восени відбулася. У 99-му, а в 2000 році якось навесні вийшов цей потрапив у руки Івана Антоновича Малковича, який, очевидно, там щось дуже ретельно редагував. Тоді мені довелося багато там над чим попрацювати, але зрештою минуло 7 або 8 років, було б дивно, якби я не мав що змінювати. Так? Тобто це теж був такий період ще мого якогось там перекладацького становлення. Я в цей час перекладав американців, наприклад. Якраз працював над антологією. Але я, я хотів взяти цей аспект, не так перекладацтво, як загалом, як, в принципі, мовний аспект, лексичний аспект. Тому що я пам'ятаю критичні відгуки, і позитивні, і негативні, так чи інакше стосувалися мови. Що це було таке оновлення мови Шекспіру. І це, знаєш, така річ, яка в українській літературі, в принципі, вона не проговорюється чомусь. Оновлення перекладів якогось світового канону. Це те, що, скажімо, є у німців чи у поляків як норма. Там, скажімо, кожні 50 років, 30 років умовно кажучи, перекладати так. Черговий раз Достоєвського. Кожне покоління перекладачів входить зі своїми цими якимись блокбастерами такими світової літератури. Так, в нас той же такий Шекспір, той такий Гамлет, і далі відчитується це перший переклад кінця 19 століття. Старицький, здається. Так, і це ніби сприймається як щось, як щось таке, з чим можна працювати, наприклад, в театрі. З чим, як на мене, мабуть, працювати, мабуть, і не варто. Не зовсім той, але переклад доволі давній, хоч дуже хороший і звучить багато в чому сучасно. Це переклад такого Леоніда Гребінки. Так. І ось він у шеститомнику українському. Але дивись, така річ, от ти коли перекладав, ти розумів, що ти оновлюєш лексику. Тобто, так чи інакше, ти, очевидно, відштовхувався, спирався. Цілком свідомо, так. Тобто ти десь це робилося свідомо, скажімо, там навіть якась лексика, яку, в принципі, важко уявити було в українській поезії, ти більш в українській перекладній літературі, в Шекспірі, там, скажімо, якась обсценна лексика. Тобто це був такий свідомий виклик. Обсценна лексика, без перебільшення, звичайно, там це не по-дерев'янській, так? Це трошки інший випадок. Але, до речі, між тією публікацією в четверзі і вже виходом книжки в Малковича я там багато що позм'якшував. Все-таки було пом'якшення, так? І це було прохання Івана, і зрештою не без моєї згоди, бо я почав на це дивитися якимись відповідальнішими очима. Так? Ця перша версія взагалі мала бути хуліганською, такою, мовно кажучи, тому що цього просив режисер-постановник. Його ідея поставити справді Гамлета в молодому театрі. Молодого Гамлета, так. Молодого Гамлета. Гамлет у нього ж, не знаю, ти дивився цю виставу? Я не був на цій виставі. Там був актор абсолютний панк з величезною сережкою в усі, пострижений, отак десь як ти приблизно, але ще й набріолізаний. З ірокезом. І, безумовно, це тягнуло за собою такі мовні рішення, тобто я ніби... Точніше, ця режисура виникла з тих мовних рішень, але початково було замовлення режисера, що річ має звучати по-вуличному, по-хуліганськи, теперішньому. Так? Слухай, насправді, знаєш, на мою суб'єктивну думку, він тебе страшенно природній.
І, є ж ця теорія, не теорія, а ніби одна із версій, одна із концепцій перекладання Шекспіра, яка полягає в тому, що Шекспіра насправді страшенно класицизують. Да? Тобто роблять із нього така класика, це мова Пастернака і всі ці речі. Пастернак – це ще не найгірший випадок, але справді це так. Ось, на жаль, я весь час порівнював Короля Ліра, коли працював над ним, мені треба було український переклад попередній весь час мати перед очима. І от це переклад Максима Рильського. І ми ж усі схиляємося перед його поетичним талантом. Але в нього, справді, в нього звучить так, він як український драматург, якого в нас не було, але який десь всередині 19 століття написав таку річ. Тобто все одно не сучасник Шекспіра, але далеко не сучасник наш. Знаєш, я нещодавно читав, теж був якийсь онлайн, та читав різні переклади Рільки. От я, зокрема, тебе згадував, і твої переклади. Настільки дивно, от вони ніби перекладають той самий текст, це звучить дійсно як якісь поетичні практики з різних епох. Але знаєш, я чому почав з перекладів із Шекспіра, і з того, що ти зробив, щоб перейти на таку ширшу тему, в принципі, оновлення мови. Що, знаєш, от в моєму розумінні, от саме ваше покоління, 80-ники, ви ж великою мірою зробили цю дійсно таку мовну революцію. І не скажу, що це, мабуть, найважливіше, що ви зробили. Хоча вона така непомітна революція, в принципі, але це революція. Вона спрацювала в літературному процесі. Знову ж таки, знаєш, я пам'ятаю сучасність, перше число за 92-й рік, там, де були рекреації, і який це викликало вибух. Дослівно вибух. Хай це вибух в літературних лише колах, але тим не менше, скільки цих обурених листів було, і знову ж таки великою мірою обурення стосувало чого? Аморальної поведінки героїв і мови. Обсценної лексики. Так, тому що це було просто неприйнятно писати українську прозу. На увесь текст тільки 2 матюки, здається. Так що... насправді так. Це треба вміти побачити тільки їх, так? Але слухай, там ж великою мірою, мені здається, більш революційна була сама інтонація, що з'являється розмовна мова, що українська мова може звучати на сторінці так, як вона звучить на вулиці. І фактично, от згадай, як це тоді сприймалося, і от зараз минуло 30 років, і зараз ці речі насправді нормальні, можливі, тобто це свідчить про успішність революції. Так, я погоджуюсь. Власне, завжди проходиш через якесь оце горнило відштовхування, несприйняття, а потім це стає якби вже таким мейнстрімом. Так, і тут, можливо, це так і спрацювало. А попри те, що це може ще про одне свідчити, що ми навіть не зауважили і не здогадалися, як все-таки коло читачів цієї літератури виросло. Так? І її почали читати люди зовсім, так би мовити, поза галуззю, які самі такою мовою спілкуються, і це спрацьовує. Для це не є мова, це не є латина. Це норм, так? І все, так. Це, слухай, це теж цікава річ, тому що, згадай, знову ж таки, я пам'ятаю критику на твої романи, і там, зазвичай, знаєш, які навіть такі снобові даже критики говорили, що ж він знову пише про поетів, що ж у нього філолог. Це навіть таким снобом був Віктор Неборак, мій поетичний побратим. Який сам написав роман про поетів і про філологів. Він уже після, здається, він дочекався ще перверзії, і от вже було 3 романи про поетів. І він тоді сказав, якщо ще наступний буде про поета, я перестаю тебе взагалі читати зовсім. Слухай, але мені, знаєш, здається, я не знаю, чи це ти закладав, чи не закладав, чи це якась підсвідома річ, але, зокрема, і великою мірою, мені здається, що це, чому поетичне середовище поетів, тому що це україномовне середовище. Відповідно, простіше передавати мовне поле. Так? Тому що важко написати роман про українських слюсарів, працівників заводу «Турбоатом» українською мовою. Його взагалі важко написати. Слухай, а натомість, дивися, змінилося суспільство, як мені здається, змінилася країна. І мовне поле змінилося. Тобто хтось це помічає, хтось не помічає, хтось далі нарікає. Але зараз навіть вступило в дію цей закон про мову, так? І він не проявився в порожньому полі. Він насправді, як мені здається, він ліг на дуже вдячний ґрунт.
От ти знаєш, на Сході бачу, з якою радістю всі ці жіночки в магазинах зараз переходять на українську. Тобто їм треба було цього батога, так? Так, це виявляється, слухай. Батіг і пиріг. Я так розумію, що це відповідно кнут і пряник. Батіг і пиріг, да? Батіг і пиріг. І от їм треба було не пирога, а батога. Так? І ну так, іноді знаєш, складається таке враження, що ну от потрібен був цей наказ. Говоріть українською, ми заговоримо. І я до того, що знаєш, ну скажімо, що сьогодні ну, це би не викликало. Я думаю, якби ти зараз написав рекреація, не викликало би саме такого несприйняття в плані мови. Тому що сьогодні дійсно це не є мова гетто, це не є латина, а це дійсно мова суспільства. А ти якось відчув за 30 років ці трансформації чи ні? Ну, звичайно, звичайно. Власне кажучи, є в цьому, коли я порівнюю ці ситуації, то для мене особисто є в кожній з них плюси і мінуси. Тобто там був безумовний плюс бути таким першим, Ну, так, так. бути таким проривним, так, коли навколо ще нічого подібного немає. Ну, в будь-якому разі немає опублікованого. Такий І ось, діяльність деміурга. так, у мене з'являється ця можливість. От, натомість мінуси, звичайно, були ті масовані атаки, там таке несприйняття, ну тому що я це драматично переживав. Це не просто так, що я зловтішався і насолоджувався тим, скільки гейту, так, я на себе тягну. От, я переживав. А тепер, відповідно, немає, звичайно, цієї напруги, таких гострих реакцій. Але і немає того прориву, так? Ну, тобто, ну що, ну окей, ще один роман. Ще один роман, так, в потоці. Але дивись, яка теж, от мені це було страшенно цікаво, твої перші 3 поетичні книги, і паралельно з'являються рекреації. І в тебе ж мова, лексика віршів зовсім інакша. От до пісень для мертвого півдня. Це дійсно таке навіть ну, десь культивоване, така барокова мова, Саме так. Багато цих от слів старосвітських, які спеціально туди інкрустуються. І тут раптом зовсім інша лексика. Насправді, як це працювалося? Тобто, Ти маєш на увазі в рекреаціях, так, бо пісні для мертвого півдня то пізніше. Ні, я маю на увазі, перехід на прозу і відразу на таку. Ну, мабуть, причина дуже проста, що я десь для себе, напевно, внутрішньо, я десь розмежовував, що тут я пишу поезію, а тут я пишу прозу. Так? І крім того, в мене був оцей досвід армійських оповідань, Який перехідний, певний, які теж, ну ніби вони ще раніше писалися, коли я ще навіть першої збірки поезії не мав. І тут була оця така реалістична, така навіть з чорним таким, так, реалізмом, чорнушним, так, така проза, а тут були такі менестрелівські якісь оці всі танці з флейтами, джетротал якийсь такий. От. І, мабуть, це погано чи це добре, я не знаю. Ну, але десь воно, на мій погляд, іноді хотіло синтезуватись, іноді ні. А було б, звичайно, предметніше говорити, якби я досі писав вірші, як часто писав багато, ми могли б зіставити, куди воно пішло. А так воно все, в принципі, потекло одним каналом, і тому так. Але якось, ну, психологічного цього бар'єру, що тут я пишу вірш, він має бути такий, а проза має бути інакша, не було. Це якийсь єдиний наратив був, та і він тебе... Ні, мабуть, був. Ну, мабуть, я ж не без впливів людей, з якими спілкувався, все це робив. Мені, скажімо, знову його згадаю, Микола Рябчук, наприклад, він був для мене авторитет номер 1. І він закладав якісь такі меседжі, мовляв, не треба писати поетичну прозу. Проза має бути прозою, а поезія має бути поезією. І це десь спрацьовувало в мене, так? Коли вчитель це говорить, то ти думаєш, ну вірно, треба розмежувати дійсно таким чином. Так? І ось десь так це виглядало. Знаєш, якщо це спроектувати, в принципі, навіть не лише на Бубабу, хоча це теж страшенно цікаво. Як тоді сприймали ваші вірші, знову ж таки, лексично, коли викликали там скандал, будь-яка поява якогось такого слова чи якогось образу, і в принципі, наскільки тоді розширився поетичний лексикон. А в принципі, це спроектувати на ваше покоління.
Мені здається, страшенно цікаво, тому що наш про 80-х загалом, як мені видається, можна і слід говорити як таке про останнє справжнє покоління. Справжнє в якому? Справжнє в плані естетичних якихось засад. Що там все-таки бачиш, що це покоління. Так, тобто щось на зразок шістдесятників наших, чи, скажімо, бітників американських. Тобто дійсно це коли, знаєш, не просто спілкування спільне, а й певна якась база, певне сприйняття чогось і певне заперечення, тобто спротив проти чогось. Я спробую вгадати, чому так. Можливо, значною мірою через один і той самий ресурс, одні й ті самі книжки, бо їх мало, так? Було Таких, менше, які хотілося читати. Лектура була та сама. Їх треба було багато з них десь знайти і передати з рук в руки. Тобто всі сиділи фактично на одних і тих самих та основах. сама музика, очевидно. Та сама музика. Ну от ми Римарука з тобою згадуємо. Так в розмовах він не дуже ніби рокер, так? Не дуже слухав. А тоді з'ясувалося, що в нього там вінілові диски з Deep Purple, так. І тоді розумієш, це довге волосся постійно. Ось, і я веду до того, що за теперішньої ситуації з загальною доступністю всіх чинників з мережі, все, що хочеш, ти читаєш те, інше, тобто, мабуть, це розмиває покоління по-своєму. Тому, мабуть, це і не потрібно, тому що, знаєш, мені здається, що покоління так чи інакше це передусім якийсь захисний ресурс, так? Коли треба триматися разом, коли треба разом... Крім того, він такий був ще і спілчанський, так? Була оця потреба... Мати таке молодіжне крило, так? Таку якусь свою там цю... Боївку, власне. Торсіду, хотів сказати, але подумав, що це занадто мало слова, це відоме. Я читав десь, це була чи стаття, чи якесь інтерв'ю Ігоря, згаданого нами Римарука, де він писав про 80-ників, говорив, що 80-ники подали приклад першого в історії української літератури якогось морального образу. Тобто я не думаю, що він мав на увазі там моральність саме як таку. Суспільну мораль. Я припускаю, що він мав на увазі, знаєш, в принципі, ця концепція поета в суспільстві, поета, в принципі, в літературі. Зовсім інакша концепція. Так? Він тут, звичайно, мав на увазі самого себе передусім. Йому був цей максималізм притаманний. По-перше, він себе позиціонував як людину глибоко релігійну, який існування поета без Бога взагалі собі не уявляє. Значить, поет означає контакт із Бога Богом. і Deep Purple. Ну, ось невідомо, які їхні погляди були, можна десь розшукати. Але в будь-якому разі серйозність, максимальна серйозність, і от оця відстороненість від популярного такого мовлення, доступного від Симоненківщини, скажімо так, умовно, щоб інших не згадувати, на користь якихось таких герметичних, вишуканих строф. Ось, але це якби цілковита відповідальність поета за те, що він робить на максимальному рівні. І в його власному розумінні дуже соціально, насправді, дуже проникнуто соціальною цією нервом. Хоча читаючи його, це не соціальність, це якась скоріше дійсно релігійність, церковність. То це соціальність Христового походу. Або там якого-небудь собору в Римській церкві. Але знаєш, дуже цікаво і в випадку із ним, і в принципі, то в випадку всього вашого покоління подивитися, як це все трансформувалося, куди ви всі прийшли. І в той ж таки Ігор, останні його збірки, де раптом він змінюється, де з'являється купа якогось чогось дуже приватного, що важко уявити там в перших збірках Римарука, чогось дуже самоіронічного, навіть богоборчого. От ти сказав про релігійність, яка, як на мене, дійсно, і важко не помітити, і вона дійсно була такою надзвичайно важливою для його перших збірок. І тут в кінці він з Богом починає говорити більш якось простецьки. А може він на той час уже переглянув, не знаю, я віддалився десь так в околицях 2002, здається, року, коли він отримав Шевченківську премію. Це на мене дуже так подіяло негативно, я був ображений за це. І
намагався уникати спілкування з ним. А я думаю, ти якраз і говориш про ці вірші вже нульових років. Навіть, останні, нульові. Він, по-моєму, він ставав дійсно таким прозорішим, іронічнішим, так? Так, такий домашній. Це Бермудський трикутник і решта цих віршів вже останніх років. Да. Зовсім інший Ромарук. Це, причому, знаєш, зберігаючи клас і цей рівень Ромарука, це так. зовсім інша якась інтонація, яку важко уявити в ранньому ньому. Але бачиш, коли ми спілкувались так побутово, то він виявився неймовірним цим таким поетом, імпровізатором і епіграматистом, я б сказав. Так? Тобто він на ходу, десь там в літаку, коли ми там у Париж, пам'ятаю, летіли, він встигав якусь купу якихось смішних дуже фрашок понаписувати і всіх попідколювати, хто тут поруч. Так? Йому для цього треба було випити зі 100 грамів алкоголю, закурити, тоді ще курили в літаках. І він сідав і щось починав там читати, причому він сам умирав від реготу і всі навколо нього. Ну так вони з Герасим'яком і стали лауреатами премії Бубабу за сонет про Париж, так? Сонет про Париж, його ж цього всього не залишиться ніде в спадщині Римаруковій. Так? Це дуже шкода. Це як на папірцях виникало десь. Обгортках якихось, так воно десь потім зникало. Хоча ні, ти знаєш, оце от знову ж в ньому спрацьовувало, значить, його це таке серйозне ставлення до місії. А це він розважається, так? І це не можна показувати ширшому колові людей, так? Ну, але може ось згодом синтезувалося все-таки. Ні, я тобі скажу, що в останньому його посмертному зараз виданні, яке те найбільш повне, там є такий розділ, саме ці його жарти. Вони є. Я припускаю, так, що вони все-таки не пропало. Не пропало, тому що воно варте того. Я пам'ятаю, як був у нього вдома, він дійсно дістається із картки, починає говорити. Але в нас розмова перетворюється на розмову про Ігоря Ромарука, що само по собі цікаво добре. Хотілося поговорити не лише про Ігоря. Хотілося повернутися до цієї розмови про покоління. Знову ж таки, я не знаю, наскільки тобі ці розмови, в принципі, цікаві і симпатичні, тому що, знаєш, для мене це було, знаєш, від початку якось страшенно важливо, бо я на ваших книгах ріс фактично. І це я люблю це згадувати, коли ти приходиш в книгарню, наприклад, Харківську книгарню «Поезія» на площі Поезії, а там нова збірка Небарака, а там нова збірка Малковича, або Оксани Стефаніни Забушки. Це нове. І це те, що ти береш цю книжку, ти розумієш, що ця книжка фактично вона входить в історію літератури. Це неймовірне відчуття. Мені здається, знаєш, це те, що втратилося сьогодні. Чи не втратилося, чи може ти це якось інакше відчуваєш? І я думаю, так. Я думаю, це втратилося, але знову ж таки, тоді поява кожної такої книжки була сама по собі якимось дуже таким рідкісним явищем. Так? І не тому, що просто мало було, а тому, що кожна така збірка означала дуже сувору боротьбу з системою. Пройти всі ці обійти якихось цензорів, не кажучи про внутрішніх редакторів видавничих. І коли все-таки авторові чи авторці вдавалося ось в більш-менш тому вигляді, в якому це писалось, так, все-таки це видати, то, мабуть, навколо існувало вже таке поле притягальне, так, і ти купував таку збірку і думав, ось відбулося щось особливе. Ось тепер все це відпало, і знову ж таки це не факт, що це так погано, так? Тобто хай собі просто якби функціонує нормально там якийсь поетичний процес, і збірки виходять за збірками. Ну, знаєш, в мене таке скоріше ревниве ставлення адепта, коли, знаєш, коли є поети, ти за не якими ти прибіднюйся, слідкував. тому що твої книжки, всі, кожна і всі разом, і кожна зокрема, теж завжди таким стають. Ну, Тоді тим більше в 90-ті, ти ж загалом в зовсім юному віці вже дебютував і публікувався. У нас з'явився смолоскип, і це був у нас такий наш щасливий випадок. Але знаєш, я тоді хотів би ще поговорити трішки про твою мову, про зміни. Тому що це страшенно цікаво, знаєш, це те, що в принципі, знаєш, от коли читаєш критику на нас усіх, на українських письменників, то йде такою червоною ниткою теза про те, що всі ми повторюємося і всі ми, значить, нічого нового не продукуємо. Натомість, знаєш, от коли подивитися на те, що ти писав і пишеш, як на мене, це надзвичайно цікаві трансформації. Такі просто якісь дуже дивні і несподівані закрути просто. Коли, знаєш, от після екзотичних птахів і рослин, після Індії, після листів із Москви, та довга пауза, і
раптом починають писатися пісні для мертвого півдня, які, ну, от, знаєш, якщо за поезію вважати екзотичні птахи і рослини, то це взагалі не поезія. Це якась антипоезія. Це антипоезія. Ну, я б тоді так і вважав. Коли писав ще екзотичні птахи і рослини, якби мені показали мої вірші з майбутнього, я сказав би, а це як розуміти? Що це? Причому, знаєш, ну, взяти ж ваше середовище, ваше коло, у вас були надзвичайно цікаві верлібри. Бо в тебе ж теж є верлібри, теж є це білий вірш, і ті ж липневі начерки подорожнього. Наприклад, вони так, і нові етюди будівель, такі є. Але це все одно це якось природно прилягало до того, що ти писав Риму. А натомість того ж таки, не Барака, його розмова зі слугою, не розмова зі слугою, а альтер-его, передусім. Він пояснює, що це каже, я пробую брати польську концепцію сучасної поезії, після гербертівська поезія, і я намагаюся... Там більше Ружевич. Ружевич, власне, теж от польське відображення бітників. А до тебе це приходить уже через 10 років, фактично, так? Фактично, ну просто в мене трохи інший спосіб прийшло, бо я, перебуваючи дедалі частіше в Польщі, я спілкувався, раптом виявилось, що я особисто знайомлюся з багатьма героями тодішнього їхнього покоління, а в них оце покоління брульйону називають, так? Тобто вони з'явилися водночас із зміною політичною в Польщі, почали публікуватись. І оце от особистий цей перетин означав для мене, що я переглянув взагалі якісь свої погляди на те, якою має бути поезія. Так чи інакше Польща була присутня, так? Вона була 100% присутня, але не в іпостасях людей, яких особисто не бачив, там Герберта чи Ружевича, а в іпостасях цих теперішніх бітників. Передусім Задура, але потім так, Світліцький, Стасюк в своїй збірці поетичній дуже цікавий, Подсядло. Ось і багато інших, серед яких там Дарик Фокс. Потім протягом багатьох років ми неодноразово перетинались. Але я раптом подумав про таку, як би це трансплантувати, так? Через свою якусь наступну поетичну ескападу, трансплантувати в українську мову. А як це відбувається? Перший вірш? Вибач, що я перебуваю весь час. Ну, з'являється такий рядок, знову курва, радіо, телебачення, преса. Так, це він перший, він у цій збірці перший. І розумієш, що вже від нього нікуди не подінешся, треба розвивати. Далі рухатись. Треба його писати, і потім, ну, ти був свідком взагалі першого оприлюднення цього, бо це було у Харкові на сцені. 99-й рік. 99-й рік, апокаліпсис почнеться звідси, так? І були, крім цього курва радіо, були 100 баксів на місяць. І вже тоді, здається, 4 такі вірші. Ти тоді читав перші речі, це було так, щось таке, що це було? Ну, їх що це таке? Стільки ж і було, десь 4 чи 5. Так що на той час уже все, вже цей перехід відбувся. Але я відчував, звичайно, який це контраст у порівнянні з птахами і рослинами. І я ж певний період я носився з ідеєю вигадати поета-початківця, який ніби ти навіть працював, коли своїми студентами в Берліні, в тебе була якась така концепція вигадані поети. Так. І я вирішив, що я буду, але мені треба було вигадати легенду, чому ж цей поет-початківець ніколи не з'являється на людях. Так? Бо наймати якогось актора, це вже було б зажирно, тому я сам ніби мав би представляти його, читати його вірші, стверджуючи, що це насправді там якийсь 18-річний. Це Євгеній Євтушенко читав вірші там от якихось поетів-фронтовиків, говорив, що неізвісний поет. Можливо, це в кожному разі так. Ну, тут він якраз чинив, на мій погляд, не шляхетно. Так. Але я відчув десь уже на 4-5 вірші, що з цим нічого не вийде, тому що вони за тональністю, за звучанням своїм, вони такі, ну, вже 40-річні. Так? Це вже пише, дуже авторські, це пише людина з кризою середнього віку, насправді. Це, до речі, сама ця криза, як вона є, от вона там сидить, присутня.
І тому, безумовно, ніхто мені не повірить в якогось генія юного, який оце так пише. Слухай, але ти тоді ти чув, наскільки це резонує серед читачів. Тому що я пам'ятаю цей ефект, коли ти читав, згадай «Маскульт», коли ми виступали на сцені Молодого театру, і як просто кожна фраза сприймалася як такий, як би сьогодні сказали, мем, як певний такий меседж, який просто можна розібрати на цитати. Це те, я думаю, чого не було з тієї твоєї старої поезії, бо там зовсім інший підхід, зовсім інше сприйняття і зовсім інше читацьке середовище. Зовсім інша рецепція читання була. Так, і тут раптом 100 баксів на місяць і всі тебе трахають, і це стає просто, знаєш, такою фразою, яку там філологи і філологині пишуть в своїх листах. Там траплялося, бо ти ж брав участь у цьому дійстві також, там траплялося, що дуже довго доводилося читати якийсь вірш, бо там після кожного рядка переривали якимись тривалими оплесками. Треба було дочекатись, щоб вони затихли. Це був такий рок-н-рол словесний. Так. Насправді був рок-н-рол і зовсім інше сприйняття. І тоді, слухай, виникає природне питання, а чому пісні не мали продовження? Як воно обірвалося? Чому ти Воно обірвалося всередині нульових років, бо я вже мав бачення цього продовження, я вже написав декілька, це мали бути поеми. От Стас Перфецький повертається в Україну, це був текст, який відкривав це все, мав відкривати. А потім я собі вирішив, що це будуть не просто поеми, а такі поеми, написані з певних приводів якихось. От наступним був до 2005 році, ми відзначали, скільки там, 20-річчя Бубабу. 20-річчя, так. От до цієї події наступний текст написався. І так далі, і так далі, і так далі. Але я собі побачив, що це йде в дуже такому повільному темпі, тобто поки дочекаєшся там якоїсь події. А по-друге, була така, було трошки якби відчуття провалу, так, помаранчевої революції. Тобто оці пісні для «Мертвого півдня», вони підводили до неї, так, до її якоїсь естетики. І вийшла ж напередодні якраз. І вийшли того ж року напередодні. І ці поеми мали бути таким продовженням, ніби що Стас Перфецький повернувся в Україну. Він ще повернувся на хвилі ейфорії, там ще немає того розчарування. Так, він якраз у ту хвилину, коли саме час повертатися. І тоді відбувся цей просто емоційний обвал такий в мені всередині, коли я раптом відчув, що мені не хочеться вже цього робити. Тобто я іноді там ще собі на 50-річчя щось таке написав, але я це десь тримаю в загашнику. Всього цих текстів на сьогодні 4,5 – це невідомо. Невідома їхня подальша доля. Тобто теоретично можна уявити, що коли в неї з'явиться ще книга віршів, але в будь-якому разі це було пряме продовження, звичайно, тієї естетики, тільки ось вихід за межі цього принципу, що один вірш міститься на одній сторінці переважно, так? Тобто такі на кілька сторінок тексти, які от можна вже поемами називати. Я, знаєш, про що хотів сказати? Повернутися до цієї дивної заяви Ромарука про моральність покоління 80-ників. Знову ж таки, в моєму розумінні він скоріше говорив, знаєш, про цей образ поета, який виходить поза межі літератури, який лишається, власне, імідж поета, да? Імідж, який і його супроводжує життям, який от, власне, розчиняється в дійсності, як, власне, і сам Ігор, за цим своїм волоссям, і за цим своїм Deep Purple і Богородицею, які якось у нього співіснували. Я би, скоріше, знаєш, про що хотів згадати? От теж мені спало на думку після твого роману «Радіоніч» і після рецензії Юстини Добуш, яка написала, вона там згадала одним реченням про те, що твій герой, він фактично, ти знаєш, знаходиться в таких дивних обставинах, в дивних стосунках із своєю цією паствою, із своїми слухачами і своїми прихильниками, які його потребують на таку роль Орфея, і які насправді завжди готові його кинути. Вони його спочатку... якщо щось не відповідає цьому уявленню, тоді до побачення. І насправді, знаєш, я подумав, що це страшенно цікава думка, тому що, знову ж таки, до вашого покоління це, мабуть, більшою мірою застосовується. На вас дуже часто проєктують дійсно якісь свої суспільні очікування, суспільне зачарування і, відповідно, суспільне розчарування. Тому що, як мені видається, от саме ваше покоління, ти, можливо, найбільшою мірою, ви створили цей образ
того, що зараз називається лідер суспільної думки. Навіть, знаєш, я спробую аргументувати, чому я так вважаю. Я думаю, цього образу не могло без соціальних мереж виникнути. Я думаю, навіть Тобто, так. Я думаю, трошки. тому не соціальні мережі, а колонки. Ти ж згадай, що, скажімо, ти, Іздрик, Олесь Улянко, ви стали першими колумністами. Я почав першим, бо це було пряме запрошення до Столичної Дня, новості. до газети До «День». «День», да, спочатку І «День», це так, був так. ще живий Коцюк, який взагалі мені розповів про існування такого жанру в світовій журналістиці. І, здається, там було так, що я мав раз на 2 тижні опублікувати колонку у «Дні». А оскільки це була газета, яка притягнула таку кваліфіковану читацьку громаду, Всю українську громаду, так, фактично. то воно дуже добре розходилося як Так. певні меседжі. Так. Так. Тому що, фактично, ви тоді перші почали говорити не лише про літературу, а й про інші теми, передусім політичні, очевидно. Так? І я пам'ятаю спочатку «День», потім «Столичні новості», і це був зовсім новий формат. Я пам'ятаю, як за цими колонками полювали і чекали, бо це було щось зовсім інше. Письменники говорили на актуальні теми, витворюючи, власне, зовсім новий наратив. От часи були. Коли колонка читалася, потім ти пам'ятаєш цю нову колонку Андруховича, пам'ятаєш нову колонку Олеся Улянка? Я до того, що з цього, як мені видається, це моя така візія, можливо, вона дуже суб'єктивна, і ти з нею не погодишся. Якраз ви витворили цей образ українського, називаємо це інтелектуала, який знаходиться на межі між мистецтвом і політикою, з все більшим западанням політику, тому що так чи інакше вона притягує, і так чи інакше вона викликає куди більший резонанс. Тому що література, будьмо відверті, Дивись, куди там менше ще резонансу. об'єктивно, там де під кінець 90-х років відновлюється якесь політичне життя в країні. Так. Воно було Україна тоді без Кучми. за часів руху, Так. а тоді ж була така Стагнація цілковита, абсолютно, 90-х так, років. кучмізм такий, як має бути. Так. І фактично ж, от ви і створили, тому що потім колонки, в принципі, наче якісь наративи, якісь меседжі Оксани Забужко, яка теж ніби в суспільній свідомості, я думаю, більше людей її знають дійсно як публіцистку, ніж як поет. Я теж так думаю. Але, власне кажучи, я й про себе так думаю. Я теж припускаю. Тобто, і навіть не скажу, що це добре чи погано, але є така річ. Я думаю, що більше людей читали твої колонки на збручі, скажімо, аніж твої романи. І це така химерна штука, яка... Але те, до чого ти вів, власне, з оцим розчаруваннями і відкиданням, так, це дуже відчутно було, скажімо, у випадку з моїм інтерв'ю 2010 року, про яке сьогодні теж постійно там, де ти віддав Донбас, так. Це ж Андрухович сказав, і так Донбас. І я ще тоді отримував такі відгуки, що на повному серйозі, і це не наївні люди. Вони мені писали там чи десь переказували через когось, що ви раз і назавжди відрізали можливість стати президентом України. Ми ж розраховували, що ви туди йдете, так? Ми гуртувалися вже вас підтримувати. Як ви могли це сказати? Все, ви себе відтяли від цього. І мені було дико, виявляється, які проєкції були так пов'язані з, скажімо, з колонками. Так. Раз він пише такі колонки, двинемо його в президенти. Але знаєш, для мене... раз так, то я і відмовляюсь взагалі будь-що ваше читати. А те, що я спалю. Десь так. Це, як знаєш, у випадку з Славою Вакарчуком, коли зараз говорить, і не співак він, а те, що я слухала, я викрила з трек-листів і не буду. Але, знаєш, тут не хотілося все це переводити там в площину політики, скоріше навпаки перевести в літературу. Мені здається, знаєш, це мені страшенно цікаво, що твої герої, починаючи від першого роману і до «Радіо Ніч», вони ж великою мірою якраз дійсно є цим підтвердженням концепції Римарука, як я її розумію, цього розчинення поезії в повітрі. Тобто поет Орфей, який живе в суспільстві, і так чи інакше він змушений, а іноді йому це подобається, реагувати на виклики суспільства, в чомусь їх задовільняти, а в чомусь потім розчаровувати. І якраз Йозеф Роцький, такий класичний в цьому випадку, дуже канонічний якраз такий Орфей. Він не поет, але він такий літературоцентричний все одно, бо він багато читає і він для себе знаходить якісь свої пункти розуміння. Але так чи інакше, слухай, це ж теж те, що ваше покоління заклало і на нас, і на тих, хто після нас прийшов. Тобто, що ти маєш десь бути між громадою
і музами. Що ти так чи інакше маєш функціонувати на цій дуже такій намінному полі між суспільним і суто естетським. І між цим, мені здається, є конфлікт. Між цим є конфлікт, але я б сказав, що це продуктивний конфлікт. Тобто він і призводить до того, що перестають читати письменників, бо вони агітують не за тих кандидатів. Можливо, і це, можливо, ця реакція, але це на коротку дистанцію. А потім надовго ж все одно, коли озираються, ти когось обурив, там, не про це інтерв'ю, але чимось іншим обурив 7-8 років тому, а потім тобі кажуть, ви мали рацію, я тоді вас не зрозуміла, я тоді так на вас злилася і так далі, а тепер я бачу, як ви все це... Тому, я думаю, воно все одно в продуктивному конфлікті працює. Ну, насправді для радіо ночі це вихідний, цей емоційний момент, звичайно, масовий протест, так називаємо революцією. Це ж приклад служіння. Ось у нашому українському досвіді оці дві події, які ми мали, вони абсолютно підтвердили це положення митця. Як були запитані музиканти, як були запитані поети, що витворяли художники, так? Оця вся постійна присутність. І це ж, на мій погляд, йшлося про це, про такий, якби, от орфеїзм, так, це страшенно цікаво. Який несе свої, там, якісь, може, не побоюсь цього слова, елітарні меседжі, але несе в оцю революційну юрбу, тому що це момент, коли юрба їх сприймає також, коли елітарне стає таким загальнодоступним. Просто всі налаштовані на цю хвилю чогось високого і особливого. Це якась барокова концепція, коли мистецтво розвивається. Слухай, на превеликий жаль... Україна – це країна бароко. Час завершується, але мені здається, дуже добре, що ми якось, так свідомо чи підсвідомо дійшли в кінці до того, що такою якоюсь концепцією, домінантною концепцією української культури сьогодні, в 21 столітті, є цей орфеїзм. З усіма плюсами, які звідси виходять, з усіма мінусами. Я думаю, на цьому можна було б завершити нашу розмову. Так, це гідна ідея, висока думка. Так що дякую за розмову. Спасибі.